Це повстання, на відміну від 9-річної давності, воно не має насправді кольорів. Насправді зараз питання не в партіях. Жодних нема питань. Ми не вийшли за якусь партію окремо взяту, правильно? І практично немає прапорів партійних. Тут є жовто-блакитний і є Євросоюзу. До речі, Євросоюзу, він майже синій, але там гарні золоті зірочки. Насправді, справді, питання не в кольорі. Так, 2004.